Погасили. 14-ту тематичну марку воєнного часу урочисто презентували на площі Народній в Ужгороді. Сформований останній це підрозділи наступу, це підрозділи, які будуть звільняти нашу територію України і відповідно надати честь увіковічити їх в поштовій марці, тому хай Бог їм допомагає, хай повертається додому живими, цілими і здоровими. Головне, що в цьому заході приймають участь представники Нацгвардії, прикордонної служби. І хай буде це такою хорошою традицією, продовжується далі. Слава силам оборони і безпеки України, гвардія наступу. Відповідна і назва поштового блоку. Готові на сьогоднішній день і бажано, щоб це було у цьому році. Всі надіються, що все ж таки гвардія наступу здійснить ту мрію усіх українців. І відповідно, я переконаний, що люди на Закарпатті відчують цю перемогу. Гвардія приймає активну участь у даному наборі до гвардії наступу. І одним із прикладом є військовослужбовець строкової служби Національної гвардії, який показав свою сміливість і завдяки його вмінням збив 6 літаків та одну ракету. Він є представленим і нагороджений президентом України як Герой України. Прикордонники – це є перша ланка, яка зустрічає цю агресію ворога, і з перших днів ми відбиваємо цю атаку. Тому дійсно називається «Сталевий кордон», бригади формуються, багато охочих. Люди – патріоти, в них є бажання змінювати країну і щоб пошвидше вигнати агресора з нашої території. Одночасно спецпогашення марки відбулося у всіх обласних центрах України. Марка із серії Силам оборони України, вона безпосередньо присвячена гвардії наступу. Тобто це сьогодні у нас тематичний блок марок, який складається із трьох частин. Один присвячений Національній поліції, інший Національній гвардії і четвертий Державній прикордонній службі України. Тираж 230 тисяч екземплярів, тобто це вже не той мільйонні тиражі, це 230 тисяч екземплярів блока, але він вже забезпечений майже у всіх наших відділеннях. Одразу після спецпогашення поштовий блок можна придбати у всіх поштових відділеннях України. Марки, які випущені в Україні під час війни, будуть мати інтерес не тільки в Україні, а й в усьому світі. Чому сьогодні? День Європи, 9 травня. Ви розумієте, що у нашого ворога зовсім інші плани на цей день. Сподіваємося, що ми його проведемо без сирен і всі бажаючі погасять марочку. А поки ще нема наступу, поки ми готуємось, то все ж таки марочки мають віддзеркалити всі види і роди військ, зброї і тому подібне. Тож очікуємо на нові анонси спецпогашень тематичних марок.